На Закарпатті є чимало туристичних об'єктів, які привертають увагу. Але часто, віддаючи перевагу відомому та популяризованому, ми не помічаємо того, що зовсім поряд є не менш цікаві місця, які варті нашого часу. До прикладу, у Великих Лазах – це 13 кілометрів від Ужгорода. Нещодавно презентували туристичний маршрут «Шлях Плотені», названий на честь відомого скрипаля, який проживав у цьому населеному пункті. У нас біля Ужгорода у Великих Лазах були унікальні моменти. Це палац відомої родини Плотені, де зберігалася скрипка Страдіварі, де були знамениті штольні, де добували знамениту дику руду. І багато-багато інших нюансів, які просто сиділи в папері. Власне, слава Богу, що з'явилися особи, які безпосередньо цим зацікавлені. Коли хтось зацікавлений і хтось робить, бо писати можна многим і говорити, так? Загальна протяжність маршруту трохи більше 16 кілометрів. Розпочинається шлях з палацу Плотені. Вона починається від палацу Плотені, закінчується на горі Діл-Яроцький. Маршрут починається звідси. Після палацу Плотені ми спускаємося в парк Плотені, який заклав сам Плотені. Після того ми заходимо практично в ліс. Є легенда, що сам Плотені збудував жандармерію для того, щоб жандармерія охороняла його скрип. Окрім того, на маршруті – парк культури та відпочинку, мисливський будиночок, найвисокогірніше футбольне поле Ужгородського району, джерела та місця для відпочинку. Місця відпочинку також дві бісідки, будуються, що в плані розширити кількість бісідок. Потім місце відпочинку буде у будинку лісників. Це будинок, який має при собі велику мансарду, терасу, має бісідочку і місце для відпочинку із буржуйкою так званою. Потім ми рухаємось праворуч в сторону Верхньої Солотвини, знову місце відпочинку, піднімаємося вверх в сторону села Ярко. З полонини гори Діл-Яроцький відкривається широка панорама Ужгорода. До речі, не включені до шляху Плотені штольні, в яких колись видобували залізну руду. Наразі в Баранинській ОТГ шукають інвестора, аби їх дослідити. Коли вони занепали, їх не закинули ґрунтом, у них завалися червонокнижні кажани, брусуки, лисиці. Ми хочемо в Баранинській ОТГ дослідити наші, в нашій громаді, тобто в Великих Лазах. Їх є теж безліч, і ми шукаємо зараз інвестиції для відновлення цих штольнів та занесення їх у певні реєстраційні бази для збереження видів, які проживають у них. Як зазначив Михайло Іванцик, попереду ще чимало завдань, реалізація яких дозволить туризму в ОТГ розвиватися і зробить громаду більш привабливою як для відвідувачів, так і для інвесторів.